Всім привіт! У нас сьогодні ось такий автомобіль. Кліо 4, 1.5, дизель. Будемо міняти мастило, двигуна. Ось ми під автомобілем, і нам потрібно відкрутити ось болти захисту. Тут і ззаду, тут з боків відкручуємо. Така у нас картина знизу, пропочка 8 на 8 квадрат і зливаємо мастило. Витягуємо щуп, фільтр масляний у нас ось знаходиться, ось його видно, ми зараз ось цей от патрубок забору холодного повітря знімемо, щоб краще добиратися. Звідси тут защелочка і тут. Через цей отвір нажимаємо і витягуємо все. У нас тут прекрасний доступ ось до фільтра. Ось таким от крабіком на подовжувачі будемо відкручувати. До кінця фільтр не відкручую, просто посладжу, щоб він міг, щоб я вже міг і рукою його довідкрутити. Тому що ми автомобіль залишаємо на ніч, щоб скапувало мастило. Настав слідуючий ранок. Так, ми тут накривали кришечкою з балончика. Масилка у нас скапало усе. Ну і будемо зараз викручувати до кінця старий фільтр. Закручувати новий. Пробка і заливати масло. Хочу показати ще дуже класно. Ось видно, я ще нічого не витирав. Дивіться, як все чисто. Нічого. Я тут підставив серветку. Тому що, як правило, тут коли відкручуєш, починає текти. Але бачите, на, після ночі дуже все чистеньке, гарненьке, все мастило скапало.
закрутили фільтр і ось цю от защолочку прикріпили на патрубок. Ну і можна тепер цей патрубок поставити на місце. Ось ми її під автомобілем. Ось тут. Ось. Бачимо, да? Навіть ще капає після ночі. Так. Ось. Ось таке. Постило. Зараз витираємо. І вкручуємо нашу витерту пробку. Так. І ще разок можна витерти усе тут. Від залишків мастила. Прикрутили ми захист і ще зробили отвір, щоб можна було без зняття захисту здавати мастило. Мастило рівно 4,5 літри зайшло. Замінили ми фільтр масляний, мастило двигуна. Всім удачі, до нових відео, всього найкращого, пока-пока! Thank you.